Мої вітання. Таврійські новини продовжують свою роботу. У студії Ксенія Сіліна, сурдопереклад Валентини Туніної. І просто зараз поговоримо про таке. Обережно слизько. За добу на херсонських дорогах та тротуарах травмувалось 38 городян. 2000 вареників для солдат. Скадовські освітяни відправили смачний вантаж у зону АТО. Далі про це та інше детальніше. Сьогодні у Херсоні сотні людей пройшли урочистою ходою від площі Свободи, проспектом Ушакова до гідрометехнікуму. Так, містяни вшанували пам'ять героїв, які загинули у бою під Крутами, захищаючи Київ, та сучасників, які віддали життя у зоні АТО. 100 років тому 300 українських студентів на залізничній станції Крути в Чернігівській області вступили в бій з армією більшовиків. Їх ровесником був Олександр Райхерт. Студент гідрометехнікуму загинув 2014-го поблизу Донецького аеропорту. Більше знає моя колега Ольга Швидка. Зараз вона з нами на телефонному зв'язку. Олю, вітаю. Отже, ділись подробицями, що зараз відбувається. Вітаю, Ксенія. Зараз я біля Херсонського гідрометеорологічного технікуму. Щойно закінчилася пам'ятна хода взяти участь у заходах, приурочених до сотої річниці бою на залізничній станції Крути, прийшли більше сотні людей. Херсонці пройшлися центром міста, більшість учасників ходи – молоді люди, ровесники героїв Крут. Завершилася хода біля технікуму, де навчався наймолодший боєць українського добровольчого батальйону, який загинув, захищаючи Донецький аеропорт. Студентів, які боронили Київ під станцією Крут, порівнюють нині з сучасними бійцями, які стали на захист України в перші дні російської агресії у Криму та на Сході. Вечір пам'яті вже продовжиться у Херсонському музичному училищі, артисти якого для херсонців підготували концерт «Реквієм». Студія. Дякую, Олю. Чекаємо від тебе нових подробиць, а поки що продовжуємо випуск. Кулінарний подарунок для солдат. Скадовська спеціалізована загальноосвітня школа «Академія творчості» ініціювала акцію з виготовлення вареників та передачі їх захисникам в АТО. 2000 мучних виробів передадуть солдатам. Подробиці телефоном розповіла директор навчального закладу Галина Смирнова. Ця ідея саме прикласти руки і, мабуть, і душу українських господинь до того, щоб передати благодійну допомогу на фронт, виникла під час проведення зустрічі з колективом. Це ідея всього колективу. І кожен із вчителів, це більше 40 чоловік, підключилися до проведення такої акції, коли ми всі разом, зібравши приблизно до 20 кілограм борошна, картоплі 30 кілограм, все принесли з дому, організувалися і зробили вареники для того, щоб їх передати на фронт, для того, щоб кожен із тих, хто сьогодні знаходиться в окопах, відчув саме тепло і любов жінок українських господинь. Ініціювали ми цю естафету і розмістили свій заклад, щоб до нас підключилися інші навчальні заклади Скадовського району. Всі страви, які ми приготували, вони будуть відправлені до Углідарин, далеко від Мар'їнки, до Красногорівки і до Авдіївки. Тиждень, як у Херсоні, лежить сніг, тротуари вкриті кригою. Наша Наталка Тимофєєва побувала у міському травмопункті, щоб дізнатися, скільки людей протягом цих 7 днів звернулися за допомогою. У травмпункті черги. Всі присутні послизнулися на льоду. Пані Надія зізнається, причиною перелому стало те, що вона поспішала. Йшла по дорозі, упала і травмувалася. Це сьогодні? Сьогодні, 2 години назад. А Максим Шиняк висловлює незадоволення станом доріг та тротуарів у обласному центрі. Привіз тещу. Упала, поскользнулась, скользко. Дороги не убрані. В Николаєві всі дороги чисті. Вся проїжджа частина вичищена, їздити можна. У нас все скользко, каток. Їздити невозможно, дороги не убрані. Хто за це буде відповідати? За один день, розповідає головний лікар міського травмпункту, до них звернулося 38 людей. 28 з них послизнулися на вулиці, у 16 – переломи, 2 постраждалих – ушпиталено. І така активність тут протягом всього часу з моменту, коли випав сніг. Тот сніг, який випав у нас в Херсоні, додав роботи, звісно, немножко травматизм увеличився. К щастю, це просто сніг, це не
настоящий гололед, когда обращаемость вырастает 3-4 раза. Вот. То есть, ну, незначительный рост травматизма мы замечаем. Переважно травмуються літні люди. Переломи кінцівок частіше фіксують у жінок. Валерія теж цього дня прийшла до травмпункту, але обійшлося без перелому. Гололед зараз, як бачите, на вулиці. Я йшла, дуже сильно спішила на роботу, підскользнулася, упала, от пішла в травмпункт. Не була посипана, як звичайно, в деяких містах у нас в місті, тому це велика проблема, я вважаю, тому що посипати потрібно везде. Від сьогодні у місті потеплішало і сніг почав танути, але спеціаліст попереджає, треба бути ще уважнішим, адже і зараз можна серйозно травмуватися. І радить, як убезпечити себе під час такої погоди. Передвигаться нужно медленно, больше вес переносить на носочки, нагрузку, то есть не на пятки, потому что с пятки проще подскользнуться. Мягкая обувь более предпочтительна, чем скользкая, твердая, вот пластик такой. И ну, стараться, если это пожилой человек, то, конечно, сходить даже может помочь в аптеку, в магазин, кто-то более молодой, более скоординированный, который, то есть во избежание падения этих пожилых людей. Наталія Тимофієва, Віктор Вітюк, телеканал «Скіфія». Це вся інформація на цю годину. Продовжуйте слідкувати за новинами на нашому телеканалі та на сторінці у Фейсбуці. Побачимось. Сьогодні вночі та завтра вдень по Херсону та області очікується хмарна погода з проясненнями, без істотних опадів. Вночі та вранці місцями туман, ожеледиця. Вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду, вдень місцями пориви 15-20 метрів за секунду. Температура повітря по області вночі – мінус 1, плюс 4, вдень – від 2 до 7 градусів тепла. По Херсону температура повітря вночі – плюс 1, плюс 3, вдень – 5-7 градусів тепла.